Суттєве похолодання в Україні та сильний вітер залишили 251 населений пункт без струму в 7 областях країни. Найгірша ситуація на Львівщині, Тернопільщині, на Прикарпатті навіть двоє постраждали. Зведення з погодного фронту далі у фактах. Перша жертва негоди в Україні. В Одесі повалене вітром дерево смертельно травмувало старшу жінку. Сталося це біля житлового масиву. У місті вирує буревій. Повалено майже 50 дерев, пошкоджено автомобілі. Її ударило тим стволом, просто її відкинуло. Коли вона впала, її відкинуло просто. Двоє людей постраждали від шквального вітру на Прикарпатті. Молодій дівчині на голову впала частина металевого даху. Потерпіла в лікарні з черепно-мозковою травмою. Повсюди багато провислих дротів та повалених дерев. Одне з них поранило чоловіка, що їхав у рейсовому автобусі. Гілка розтрощила лобове скло. У селі Хом'яківка, Тисманицького району, на автомобільну дорогу попереду автобуса «Мерседес-Бенц» впало дерево. Пошкодило лобове скло. В автобусі перебувало 15 пасажирів. В результаті падіння дерева постраждав один чоловік. Загалом негода наробила лиха в 7 областях. Без електропостачання зночі було понад 250 містечок та сіл, найбільше знеструмлених на Львівщині. Там дерева попадали просто на дороги та залізничні колії. Через це рух потягів ускладнено. Сотні жителів Вінниці через негоду не змогли вчасно дістатися роботи. Шквальний вітер повалив дерева на лінії електропередач. Тут збій роботи електротранспорту. Декільком приватним будинкам пробило шифер. У Кропивницькому на жінку також впало дерево. Її забрала швидка допомога. А в селищі Голованівськ Кіровоградської області вітер зірвав дах з районної лікарні. Людей евакуювали. Це таке робиться. На цього бачу, побило, на цьому бачу. У Тальному на Черкащині буревій пошкодив покрівлі приватних будинків та кілька адмінбудівель. Уламки шифера і дощок розлетілися на кількасот метрів, пошкодивши з десяток автівок на стоянці. Ніхто, на щастя, не постраждав. Тим часом на Закарпатті, у горах, знайшли живими туристів з Києва. Двоє чоловіків та три жінки блукали від учора в районі гори Петрос. Керівник самостійно дістався села. Його ж товариші-врятувальники шукали цілу ніч. Оксана Худицька, «Факти ICTV». Підписуйтесь на канал «Фактів ICTV» у YouTube та стежте за найактуальнішими і найоперативнішими новинами з України та світу.